Я приходитиму, коли мене не буде. На Прикарпатті відзначили столітній ювілей легендарного актора та режисера Василя Симчича. Урочистості відбулися у його рідному селі Середньому Березові. Захід підготували місцеві мешканці спільно із родиною покійного митця. Як шанують Василя Симчича на його малій батьківщині, знає Мар'яна Мацьків. Середній Березів – село, де народився і розпочав свою творчу діяльність відомий український актор та режисер Василь Симчич. Гуцульське обійстя, де проживав митець, досі збирає велику родину та друзів. У січні Симчичу могло б виповнитися 100 років, та доля подарувала йому тільки 63 – плідних і незабутніх. Про здобутки талановитого земляка цими вихідними згадували у Березівській школі. Зараз буде вшанування 100-річного ювілею актора, митця, режисера Василя Симчича, який Коломиї більше відомий, як у нас. Задіяні вперше сільська громадськість, сільська інтелігенція. Це такі люди, які зараз живуть за межами Березова, але Березовим живуть. Задіяні сільські вчителі, задіяна сільська рада, будинок культури і всі, які тут присутні. Основні організаційні моменти взяла на себе Марія Симчич, заступник директора з виховної роботи Середньоберезівської школи. Саме з її ініціативи в одному з класів облаштували експозицію, присвячену славному актору. Там зібрані унікальні світлини, вирізки з газет, також оригінальний гіпсовий бюст артиста. Я Василя Ільковича знала особисто, бачила багато разів, коли він приїжджав до Березова, а також бачила його вистави у Коломийському драматичному театрі. Він для мене був великою такою людиною, до якої мені було страшно і цікаво дуже підійти, і мені хотілося з ним, звичайно, поспілкуватися, але я боялася, що така велика людина і така знана людина, знана за межами далеко України, і як до такої людини може підійти така проста, звичайна дівчина-жінка. На відзначення ювілею Василя Симчича прийшли і два його сини – Зіновій та Роман. Один продовжив батькову справу, пішов у артисти. А молодший Роман працював слюсарем, спочатку на заводі «Сільмаш», згодом у вагонному депо. Чоловік пригадує, коли батька не стало, йому було лише 22. Він дуже стриманий, дуже любив, аби точність, і виховував культурно нас, аби ми були віддані і любили його. Не любив ніколи, аби запізнювався, або десь пізно приходив. Він любив дуже Україну, патріот такий був. Василь Симчич знявся у понад 30 фільмах. Приблизно таку ж саму кількість ролей зіграв у театральних постановках. Особливе місце у житті артиста відіграв саме Коломийський театр. Доповідь на цю тему підготувала доцент кафедри театрального і хореографічного мистецтва Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Стефаника, викладач сценічної мови, родичка артиста Марія Ігнатюк. Василь Симчич був і залишається одним з найкращих акторів нашого часу, людиною рідкісної краси, справжній син Карпат. Будемо ж його пам'ятати і любити, як і раніше. Озерківчани теж взяли участь у відзначенні ювілею Василя Ільковича. Захарій Новицький, Галина Угорська-Генек та Зіновій Симчич привезли березунам уривок із вистави «Нелегалка». У святкуваннях, окрім виступів місцевих артистів та коломийських театралів, взяли участь ще й вихованці майстра академічного вокалу, уродженця Березова Миколи Скільського. З палкими доповідями також виступали письменник Микола Симчич та дочка сценічної подруги артиста Оксани Затварської Романа. Завершили святкування символічно – покладанням квітів до меморіальної дошки Василю Симчичу та гучною березівською колядою. Я вдячний всій громаді, всім тут організаторам цього заходу, що вони це зробили, що вони послухали мене, я казав, ну треба таке зробити. У нас в Коломиї щось це не дуже, так аж зараз, не знаю, може буде пізніше. А тут якось люди зібралися, організували, розподілили, хто що має робити. Ну і я радий, що я продовжую пам'ять про мого батька. Значить, що люди будуть, може, більше знати, більше будуть десь слідкувати, десь будуть, може, фільми дивитися з його участю. Ну, я задоволений. У серцях своїх земляків-горян актор театру та кіно Василь Симчич залишився яскравими кадрами з кінофільмів, оригінальними театральними постановками та образом палкого патріота своєї землі. У наш час його велику справу продовжують талановиті земляки – учні, діти, онуки та правнуки. З Середнього Березова Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».